На початку жовтня в усьому світі відзначається День захисту тварин. У Прилуцькій міській бібліотеці для дітей до свята почали готуватися заздалегідь і провели профі-клас «Він лікує тварин». Одним із напрямків роботи нашої бібліотеки є профорієнтаційна робота. Декілька років поспіль ми проводимо програму в нашій бібліотеці «Профі-клас». І сьогодні у нас на зустріч запрошені студенти і лікарі-ветеринари. Тобто ми сьогодні будемо розказувати про таку професію, яка лікує тварин. Наш захід так і називається. Він лікує тварин. Для того, щоб діти більше дізналися, і як поводитися з хатніми тваринами, і не тільки з хатніми тваринами, як берегти наших твариночок незахищених. І що таке професія ветеринара? Про все це читачам дитячої бібліотеки розповідали лікар-ветеринар Аліна та її помічниця Ліза. Діти, по-перше, повинні знати, що домашня тварина – це не іграшка, що вона також має свої почуття, емоції, і треба піклуватися про неї і та про її особистий простір. Що вона буває так, що вона не хоче гратися, коли це хочеться дитині. І треба це, як сказати, поважати. Ліза говорить, що контакт дитини із домашніми улюбленцями дуже важливий для обох сторін. На мою думку, дитина повинна мати домашнього улюбленця, наприклад, того самого хом'ячка, або котика, або собачку, тому що це розвиває у дитині відповідальність, по-перше. Щоб знати, як доглядати за домашньою тваринкою, як піклуватися про неї, це повинно закладатися з маличку. Ну, у нас завжди у родині були домашні улюбленці. У мене у самої був, коли мені було роки 3-4, у мене був невеличкий папушка. Його звали Кеша, я завжди за ним доглядала, годувала його, намагалася навчити говорити, але він співав тільки пісеньки свої. А от у братика Лізи Олександра, який також був на профікласі, у дитячій бібліотеці домашніх улюбленців чимало. Котик, собачка і навіть корівка. Їх тато, відомий фермер Михайло Травецький, розводить елітні породи корів. І Саша вибрав серед них свою фаворитку. Її звати Мишка. Це лебединка, яку ми привезли на ферму рік тому. Я за нею більше всього доглядаю, то що я її завжди підключаю. Ну, я майже всіх коров підключаю, але її кормлю, глажу її, ну і вожу її на пасовище. Про своїх улюблених тваринок розповіли й інші учасники профікласу «Він лікує тварин». А побачити їх можна було на світлинах, які діти зробили заздалегідь. А бібліотекарі підготували із них презентацію. Я фотографувалася з рибками. Вони там золота рибка і, я не знаю, родіонтус якось так. У мене є кітця Буба. Їй 4 місяці. Вона дуже слухняна, любить м'яско, молочко. Біля мене спить. А от у Назара домашній улюбленець – хом'ячок. Том. Він трошки товстенький, любить бігати на колісі. Спить він у своєму домі. Міку маленькому. Директор бібліотеки Євгенія Гнатів зазначає, що найекзотичнішою домашньою тваринкою, з якою сфотографувалися маленькі читачі, став пацючок. Більш екзотичних, як пацюки, немає. Більшість – це котики і собачки. І розповідає про свою улюбленицю. В мене улюблена тваринка – це кішечка. Вона вже друга в мене. І хочу вам сказати з власного досвіду, що перша кішка була зовсім спокійна і слухняна, а друга, якій хоч і 7 років, вона з іншим характером. Так, хочу сказати, що всі домохатні тваринки, коти, собаки, пацюки, змії, я не можу нічого сказати про них, але кожна тварина має власний характер. Але любити треба всіх. І хочеться сказати, так як я бібліотекар, хочеться нагадати слова Антуана Сент-Екзюпері. Ми
завжди відповідаємо за тих, кого приручили. І дуже хочу сказати, що якщо взяли вже тваринку в хату, нікуди її не дівайте. І так як захід був організований бібліотекарями і в бібліотеці, дітям була представлена книжкова виставка із літературою про домашніх улюбленців та догляд за ними.